Привітики-привітики, друзі! Вас вітає життя в селі. І хочу вам похвалитися, чим я займаюся. Роботи в селі, як завжди, повно. Зараз 7 годин почала 8 ранку. І думаю, покажу, що ми самого ранку робимо, бо в день і жарко. І добрий ранок! Тітя Галя прийшла. І це во. І їздимо ще в лікарню, лікуємо ж дітей. Так що дивіться на город. Так, ось наша площадка, де це во, де вирубували хлопці, тут дерева, кущі, оце все було за це вокано, за роше таке. І щоб воно не заростало надалі, ми придумали посадити тут гарбузи. Гарбузи посадили, і теперки вони мають отакий ой стан, була жара, було. Це ви, ми думали, і не будуть їх, але вони гарно тут посходили доволі. Вологи тут вистачало, видно, із-за того, що тут ще дерева є. І посходили, ось, дивіться, які. Це я вчора просапала такий рядочок, а це ось уже сьогодні. І, коротше, кажучи, що щось буде. Надіємося, що щось буде. І зараз я оце його тарабаню. Сапаю оцей бур'ян, щоб не заростало і пустило воно собі, могло розростатися, ці гарбузи. І щоб не пропав даремний труд хлопців, то вони гарно тут напрацювалися, і треба повикорчовувати ще оці пеньки, і буде нам ще кусочок города. Бо, ну що, в принципі, платимо за землю, а вона в такому стані, правильно? То якщо ми платимо податки за цю землю, то потрібно нею користуватися. Ну, це моя така чисто думка. То ми собі без роботи, як то кажуть, не сидимо. Постійно щось собі находимо. Роботи вистачає в селі, як завжди. Так що ось таким чином я його зараз просапаю, процесамлюю. Щоб не було бур'яну, щоб воно не заростало і наші гарбузики себе хорошо почували. Вчора був дощ, сьогодні 28 травня. Вчора прийшов дощик, але тут можна, в принципі, сапати. Не знаю, що там на городі робиться. Промочило доволі так непогано наче, але чи вистачить того, щоб посходило все інше, бо багато що ще не посходило. Ці гарбузи ми сіяли на Юрія. Ось бачите, гарбузик який славний. І пеньки. Якщо пеньки, то можуть бути борозняки. То не знаю, чи буде тут, чи не буде. Трохи, да, промочило. Так що є коло чого працювати. Тому що... Не хочеться, щоб воно заросло, а буде час. І будемо потихеньку курчувати оці ці всі пеньочки, бо треба щось робити. Наняти екскаватора немає як, нема за що. То будемо, хлопці будуть самі його курчувати. Помаленьку, потихеньку. І будуть його зсамлювати. Ось на цих пеньках оці ці вопи виростали. То взяли, позломували, і воно поклав тако на пеньочки. А там деякі кущі, воно ще не зламав, воно там не зламав. В пеньки пустили свої пагони. То треба буде його позломувати і посапувати. Так що ось так, друзі. Зараз просипаю і покажу. А ось прийшов до мене іще один помічник. Вгадайте, хто це? А це Петя. Вірно, вірно. Ось так ми разом і сапаємо. Да. Потихеньку, помаленьку боремося з бур'янами. А вам щиро дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайчики, обломує на пеньочку ці паростки. Ставте лайчики і дивіться, як ми працюємо. Дивіться, яку територію ми вже зробили. Ще кусочок залишається до вечора. Ось, бачите, ще ось ово, грядочок залишився, но гарбузик. І оце, що ми сьогодні вранці
Посапали, бачите, як гарно вже воно присохло. І будуть видно хорошо рядочки. Завтра, післязавтра взагалі буде класно видно. І там ще от маленький кусочок треба досапати. Тетя Галя теж вже шурує щось на городі. І будемо приступати, починати сапати картоплю. Так. Треба вже все сапати, все бігом треба сапати. Так що дякую, що ви з нами. Як завжди, ставте лайчики, підписуйтесь. Коментуйте, хто що робить, хто що сапає. Дивіться, яка гарна площа позаду мене, правда? І всім пока-пока. Слідкуйте далі за нашими відео. Далі буде.